Всім доброго вечора. Сьогодні ми на іграх мозку 4.0. Наскільки я розумію, у нас було 30 реєстрацій, поки що нас третя частина. Люди будуть по чуть-чуть підходити, бо телефонували тільки що в дорозі. Тому ми розпочинаємо, щоб бути пунктуальними. А хто запізнився, той чуточку інформації втратить, а ви будете почувати себе більш значимими, тому що ви охопили повну інформацію. Сьогодні ми спілкуємося про бізнес-мислення. На перших іграх мозку ми зробили вступ, тобто ми розказали, хто ми такі, чому ми розповідаємо про це. Ми розповіли, чому ми цим почали займатися і чому ми розповідаємо ці знання. Як знання про активність може змінити ваше життя, тобто як, маючи певну інформацію, вміючи контролювати собою, можна змінити своє життя кардинально, і як робимо це ми, тобто ділимося своїм досвідом. На других іграх мозку ми розповіли про те, які конкретні інструменти самоуправління, чому важливо розуміти місію свого життя і чому важливо займатися самоуправлінням. На третіх іграх мозку, з вас ніхто на них не був присутніх, ми не робили широку рекламну кампанію, це була більш така індивідуальна робота, ми розбирали тайм-менеджмент. Всі секрети тайм-менеджменту, яким чином от другі ігри мозку перенести на папір. Тобто, яким чином створити конкретний план, як відслідковувати результативність і так далі. Сьогодні в нас ігри мозку 4. В результаті перших трьох ігр мозку, якщо ви навчилися самоуправлятися, пора управляти бізнес-процесами. Тому що люди, які не керують собою, вони часто шукають тих, хто буде керувати ними. Сьогодні, я так розумію, зібралися ті, хто вже навчився собою керувати, тому пора створювати системи, де будуть працювати певні люди, виконуватися певні процеси, досягатися певні результати. Сьогодні ми розглянемо, яким чином це робити, чому важливо це робити і як це робити. І почне у нас Ростислав. Друзі, привіт! Олег нам дав цю штуку, що було в тайм-менеджменті минулого разу. Тайм-менеджмент ми розбирали, але сьогодні я хочу, оскільки аудиторія майже все нова, ми не чули цієї інформації, хочу цю тему знову ж таки підняти, бо справді те, що буде потім розповідати Олег, має такий фундамент. І хто знає з вас, наприклад, в який час доби, якщо, наприклад, нормально там спати, лягати, прокидатися, в який час найбільш активні певні функції нашого мозку, і вони можуть дати нам певний результат. Тобто, хто, наприклад, знає, як в який період найефективніше працює, наприклад, математичні підрахунки, в який період працює творчість найкраще, в який період працює... Зранку математичні підрахунки. Ось, зараз буде хто був попередній. Ось, сьогодні я хочу зробити так, щоб все було структуризовано по пунктах, щоб ви собі знали. У мене є творчий трошки процес, мені треба придумати рекламу, придумати маркетинг, придумати назву там, своїх продуктів, виготовлення, потім. Мені треба, наприклад, якій годині це зробити найкраще, найефективніше. Хто знає, наприклад? З 7 до 10 орієнтовно. Близько. Пізніше. Оце ми з вами розпишемо таку тему, просто я дуже багато часу приділяв цьому, і вона мені... Воно дає такий свій результат, свій поштовх. Я з вами поділюся ним. Але для початку, оскільки я розумію, що в більшості проєктів, в більшості бізнесів ви будете робити це в партнерстві. Хто погодиться? Просто коли я думав раніше, що я буду це робити один, воно трошки не відштовхувало. Тобто, коли ви йдете в партнерстві, знаєте, от яка штука є? От в спортзал, коли ви йдете? Самі. Ви завтра можете з собою домовитися, щоб не піти до нього до спортзалу. А коли ви домовились з кимось ходити через день, і на наступний день вам телефонує друг, каже, ти пам'ятаєш, завтра не йдемо? Я пам'ятаю. Блін, він ж знає. Я ж не відставлю його. Він до вас телефонує, думає, так само. Ну, я ж домовився, йду. Тобто партнерство, синергії, ви вже йдете до результату швидше і якісніше. Гуртованіше, так. Так само в любому проєкті це працює. І ми сьогодні це обговоримо, але для початку я хочу, щоб кожен з вас, оскільки нас небагато, представився і
описав свої сторони, чим він займається, оскільки тут можна побачити з'єднання, можливо, комусь потрібна саме ваша послуга, ваш сервіс. Давай почнемо. Давай, Золоте. Мене звати Мудрий Олег, я займаюся такими трьома головними видами діяльності. Перший – це громадська діяльність, другий – це Міра Консалтинг, це консалтинг бізнесу. Ми надаємо послуги виведення бізнесу в інтернет з нуля до першого чеку. І налаштовуємо конкретну систему на автоматику. Ну і, в принципі, я буду про це розповідати на своїй лекції після Ростислава. Також займаюся альтернативною освітою, це спільна ідея, це от цей захід, це є породження цієї інформації, яку я генерую і передаю. І все. Дякую. Дякую, Олег. Я думаю, не варто буде записувати, хто чим займається, щоб не стратити. Ви собі запам'ятовуєте, потім можете звернутися. Тобто я знаю, от, наскільки Олег налаштовував рекламу ВКонтакті. Просто бомба. Він задоволений, а ще задоволений більше його клієнтів. Так само, не знаю, чи хтось прийшов сюди з реклами ВКонтакті. Ми також вклали в це гроші і подивилися, який був результат. Випиш. Тобто, люди ще, я так думаю, підтягнуться, тому що було дуже багато реєстрацій. Я подивився, що справді працює. Колись я на це дивився скептично. Думав, ну ладно, покажеться, людина перейде. Якщо поставитись до того з погляду професіонала, можна побачити, що залиється трафік на ваш ресурс дуже ефективно. Тільки якщо це доглядати професіонала. Якщо це робити самостійно, після першої спроби це буде важко і неефективно. Кому це потрібно? Ми, напевно, також з рекламою пішли, так? Ви нас побачили в контакті в рекламі? Так. Ясно, бачите, троє людей. Ось, завдяки Олегу. Тобто ви можете подивитись, наскільки він експертно віднісся до того і залучив людей. Так, тренінг безкоштовний. Але все рівно люди приїхали, бо їм це було цікаво. Він був відібрав те, що все структуризовано, так? Добре, якби затримувати, давайте з вас почнемо. Тепер давайте визначимо годину, коли найбільше приходить і чому це. Спробую логічно пояснити я вам, добре? Дивіться, є такий проміжок часу, як з 5-ї ранку. Взагалі говорять 4-ї, так? Ну, я не буду говорити про 4:30, бо дуже швидко виснажуєте, вже до обіду ви хочете спати. Ну, тобто я по собі перевіряв, звіряв цю штуку, і коли я прокидаюсь після 5-ї, на що це реагує? Якщо ви засинаєте 10-та година 11-та, так? Полягаєте собі спати, мозок ваш починає засвоювати цю інформацію під час сну, і ви прокидаєте зранку свіжі, новенькі, чисті, гарні. У вас, тобто, ті ідеї структуризовані, він робить порядок, так? Все структуризує. Ви просипаєтесь, ваша думка перша, яка приходить вам в голову, яка година там, ну, тобто всі думки, які у вас були в хаосі, коли ви лягали, вони втихомирились, щоб пошукати, ми з вами так, так? Тобто стежинки протоптані, все круто. І він готовий до нового. І в цей самий момент використовується максимальна творчість. Тобто, кому цікаво, можете собі... Хто прокидається з 5-ї ранку до 8-ї? Роман? Цей проміжок часу працює творчість. Якщо вам потрібно втиснути бізнес, я буду говорити деколи твердо, бо так і є. Нам треба не додавити, а треба втиснути в бізнес якусь ізюминку, чи знову, чи творчий підхід, придумати якусь креативну рекламу, яка би притягнула більше клієнтів. На це потрібен час, а саме творчий час. І ви його можете використовувати, можете спробувати. Хто цього ще не пробував ще робити, то ви коли прокинете зранку, зробите там вправи, зарядку, чи просто вип'єте стакан води і підете працювати, ви структуризуєте і будете працювати тільки над вашим запитанням, до 8-ї ви будете бачити багато шляхів, які можна реалізувати. Якщо ви не зразу не перейдете там грати ігри, як Олег каже, які ці ігри захоплюють дуже сильно людей. Dota, Counter-Strike. Тобто оці онлайн-ігри, так? Тобто тоді творчість ваша переходить вже на вашого героя і ви починаєте прокачувати. Якщо ви хочете прокачати ваш бізнес, має бути ваше запитання стосовно вашого бізнесу, і ви маєте про нього думати в цей момент. І тоді ви починаєте дивитися, що малюються схемки. Значить так, якщо мені потрібно розвивати бізнес таким чином, як мені залучити клієнтів, як мені залучити партнера, як мені знайти інвестиції, чому я про це не знав, коли
мені було там стільки років. Чому ця ідея прийшла саме сьогодні? Тобто ви будете бачити, як у вас генеруються ці штуки в голові самі. І вони будуть приходити. Тому якщо ваш бізнес потребує творчості якоїсь, креативності, використовуйте цей час для того, щоб її максимально туди втиснути. Як думаєте? Що можна робити у цей час? Я зараз пишу, грубо кажучи, цю годину, звісно, ви можете собі ставити перерву. Ми говорили, що треба дати перепочинок. Що таке перепочинок, на вашу думку? Зміна виду діяльності. Зміна виду діяльності, супер. Ще? Прогулянка, я скажу. Прогулянка, ну це сам процес. Дивіться, якщо ви попрацювали творчо, і зразу переключитися до наступних дій, результат може бути, ну... Яленький. Не дуже ефективно, можливо так. Просто зробіть собі паузу, годину часу. Тобто ми деколи настільки шкодуємо час, що не можемо зробити собі паузу. Хто постійно робить, а потім в кінці дня розуміє, що ефективність цієї роботи 80% нульова майже, але ви її робили і не дали час відпочинку, який б міг вам принести якийсь певний результат. Тобто немає такої структури. Ви постійно робите, а вечором зупиняється, кажете, блін, воно не дало результат. На наступний день воно повторюється. Коли така штука була? От саме ці прості пункти допоможуть вам оце органічно все побудувати, тобто природньо. Тому що, наприклад, після творчості, як думаєте, цілий проміжок часу, що найефективніше в ньому робити? Тільки хто був на попередніх підказах? Цифра. Супер. Як думаєте, чому це? Бо мозок вже заключений, скажімо, до роботи. В кожному бізнесі є цифра. Якщо це немає цифр, так, це благочинна організація, але там також є цифра. Ви будете над тим думати, і цьому треба ділити час. Інколи це боляче дивитися, якщо ваш бізнес приносить вам збитки, і ви тільки в нього інвестуєте. А інколи це, наоборот, запалює. Тобто в кожному вже своя психіка, своя реакція на цей момент. Але цей проміжок часу найефективніше буде робити саме акцент на цифру. От, зразу видно, що добре чуєш. Так. Які цифри бувають в бізнесі, як ви думаєте? Давайте розберемо трошки такі гроші. Затрачено на час. Супер. Ресурси. Статистика. Ефективність. Супер. Це також, ну, погодьтесь, це також гроші. В принципі, якщо ми бачимо, скільки нам прийшло клієнтів, скільки з них залишило заявку, скільки з них купило, ми знаємо, що ти куди тиснути ще. Лідогенерація. Що це? Лідогенерація. Всі знаєш, що? Не знаю. Ну, розкажи, будь ласка, Олег, хто мій експерт? Я буду в своїй лекції розказувати про це. Ну, поділись зараз, бачу, хлопець хоче. А він зачекає. Інтрига, бачите? Ну, Олег любить інтригу, він також вивчає психологію на вищому такому рівні. Це він спеціально зробив, щоб заінтригувати вас, залишити наступне. Добре. Цифри, вони також необхідні. Тобто, виділяєте час, працюєте над цифрами. І все. Попрацювали. Як думаєте, що далі можна буде зробити? Який пункт далі можна додати? Що є в кожному бізнесі? В кожній справі? Комунікація. Близько. З клієнтами. З партнерами. Ще, давай. Команда. О, ще які ідеї, давайте, а ну. Обід. Супер, влаштовуєте, робите перерву. Супер, далі. Сон. В багатьох країнах сон. До речі, коли дізнався, що в Китаї сплять, там по 20 хвилин на обіді, тобто, і вони чистять зуби там після їди постійно. Це мене здивувало, але це круто. Я не знаю, як мене це робити, тобто мені це подобається. В Італії дається 4 години перерви, годину доїхати додому, годину поїсти, поспати година і година назад вернутися. Тобто загалом дається 4 години на обідній перерві. Хтось шукав рай на землі? Ось. Давайте я скажу зразу, що цей проміжок часу ви зможете зайнятися рутиною. Хто погодиться? Чим зайнятися? Рутиною. Рутина. Нудна робота. Як думаєте, в бізнесі є рутина? Є. Якщо ви не заробляєте, наприклад, хоча б з бізнесу $1000 в місяць, делегувати, ну,
Нічого. Ну, будете делегувати. І як ви це делегуєте? Тобто, ви скажете людині, роби це, але заплатимо тобі там через півроку. Тобто, ту родину треба брати на себе. І щоб структуризувати, знову ж таки, біологічно собі вбити це в свій графік, оця година найбільше підходить. Тому що ви вже творчо попрацювали, мозок би згенерував все, що потрібно. Ви собі запланували, все структуризували. Потім ви почали працювати з цифрами, мозок почав навантажуватись більше, ніж творчо. Як думаєте, чому таке? Хто б на перший гіло мозку, і легко сповідали це? Не пригадуєте? Коли ми думаємо творчо, ми бачимо більше картинки. Картинки нам легко запам'ятовувати. А коли ви цифри пробуєте запам'ятати? Це чому роблять, от знаєте, ці гіперпам'ять? Гіперпам'ять, тобто людина запам'ятовує там 10 цифр підряд, 100 цифр підряд. Різноманітно, хаотично, карти запам'ятовує. Чому вони це роблять? Вони переводяться в картинки. Тобто вони цей процес переводять в картинки. Ну, ви знали це. Тобто творчий процес, він приємний для нашого мозку, оскільки картинки ми собі продумаємо, так? Цифри ми його починаємо навантажувати, він починає кипіти. Воу, куди ти мене заводиш? Які цифри? Ні. Ні, треба, давай подумай. І тоді цей процес починає тратити багато енергії, багато калорій нас забирати, так? Як хоче називай. А потім він каже, ну все, давай щось таке робити, щоб ми просто вже розслабилися. Найкраще це підходить рутина. Ловити структуру. Хто думає, що це ефективно? Оця структура, яку ви будете робити, наприклад, рутина. Ви берете, от, що входить з рутини, як ви думаєте, бізнес-процес? Давайте піднімемо трошки глибше, копнемо, щоб ми розібрали, деталізували. Робота з документами. З документами. Ще. Накопичення справ, які там чи не було часу, чи ще щось відкладалось на потім, на потім. Наприклад, можуть бути, так? Якісь стандартні шаблони. Розбір повідомлень. Ну, повідомлення, написати привіт, як справи, там, обдзвін клієнтів. Деколи ні. Обдзвін, так. Обдзвін клієнтів. Обдзвін клієнтів. І так по шаблону деколи. А чому не хочеш купляти? Ну, можеш завтра купити? Ні? Ну, добре. Завтра буде ще більше. Тобто мозок мінімум навантажується. І цей проміжок часу ви просто його, як кажуть на ковзанці, просто пролітаєте. Козинка. Це попередна. Рутина. Проста структура, як думаєте, що далі робити? Вже точно не хочу. Що хочете робити? Попередній раз я рекомендував там спортзал, похід з друзями. Поспілкуватися, ну, бла-бла-бла, там, або просто якісь корисні розмови, вони вже будуть не стільки ефективними. Ну, тобто, продуктивність у нас є в нашому мозку, і він мусить це все потім проспати. Ми так називаємо, так? Ну, мусить проспати це. Коли він проспить, він це зафіксує. Тому дайте час на собі, там, підійдіть, не знаю. Хто займається спортом? Спорт. Починає трохи мозок відпочивати, інші м'язи працюють. Ну, це взагалі круто буде, так? Якщо будете займатися спортом цей проміжок часу. І будете просто... Все поступово. Мозок навантажили, попрацював в трьох таких напрямках. В багатьох напрямках. Спортзалах з 12 до 3 обідня перерва. Чому? Треба брати? А чому? Італійський спортзал. А, італійський. Ні, в нас в Україні. Та ні, не може бути. Є в Україні, я кажу, що там. Не знаю, я не стикався. Тобто мені було некомфортно. Якби, коли хочете, йду. Я завжди прибирати собі цей абонемент великий, тому що я можу приїхати або зранку, а можу приїхати і ввечері. Ну, є якісь там обмеження в годинах, коли ви берете менший квиток? Чи я помиляюся? Є. Або берете собі весь і повністю зануритися. Ну, менше все. Тобто ви вже приділяєте час, чому хочете. Що вам приємно? Що вас розслабляє? Можете взагалі полежати, можете поспати, хтось каже, так? Я люблю вечором поспати, власне. Але так, щоб ви потім лягли і могли стати в 5 ранку. Буде хто як проспиться з мене. Блін, я ж не хочу спати. Лягаю в перший, потім... Ні, мені не виходить 5 вставати. Ні, напевно, це важко. Ні, я сова. І пішли, так, да, стереотипи. Те, що говорив Олег, він це ламає, тобто. Банально, щоб встати рано, треба лягти раніше. Вам буде легко встати, якщо ви ляжете, спробуйте лягти 9 вечора.
На шосте зразу станете автоматично. Якщо не на другий день, то на третій точно. Бо ваш один скаже, ну треба, я вже не хочу спати, що ти мене відбордуєш. А якщо лягати о 12-й у першій і вставати прокидатись в 5-й ранку, все виснажить. І вони третій день лопнуть. Тобто, до речі, я запускаю ранкові пташки, в когось от, в бізнесі є потреба творчості, ну, втиснути творчість, але прокидатись самому важко. Чи немає? Якщо хочете, можете приєднутися ранкові пташки 3.0. Ми запустили, тобто ми командою прокидаємось, щоранкова звітність від кожного, кожен пише собі свій план маленький. Тобто там буде, плюс ми там додавали ще курси по навчанню, там email-маркетинг буде повністю курс і копірайтинг. Ну, кому треба буде в це, ми втиснемо в ранкові пташки. Це закрита група, ми туди долучаємося і там працюємо. Кому буде цікаво, можете мені написати, я потім на візиточку на Gmail я вам скину. І будете приєднуватися до нашої команди, ми стартуємо 25 числа. Тобто це круто. Я не знаю, хтось був попередній ранкова пташка, підніміть руку. Які ваші відчуття, ну скажімо? Ну давай, Роман, поки ти. Ну, щоб мотивуватися, я часом раніше вже до ранкового пташок вставав, тільки то, що було не систематизовано. Раз став 5, раз став 8, не став 5. Було... По-перше, ми робили це свичка, щоб ми пізніше набагато легше було. Друге, дуже багато цікавих нових знайомств. Третє, корисна інформація, щоб дуже сильно мотивували. Ви так, випустити, підіміти десь, поставити галочку і спати, як раніше було. Думка, в мені мені. А думка така була, а потім все стало наоборот, там було спілкування, хаос, всі писали, бажаю вам щастя, гарного дня, ти читаєш ці коментарі, там по 30 коментарів було, ну, хто був, той знає. Вона запалює. Ви навіть не відчуваєте, як з енергії вона запалює. Ще хто десь коментар? Було багато часу. Було багато часу. Ти став, ти став, поїхати, почитати книжку і робити ще якісь справи до пар. Було таке відчуття, що ти можеш набагато більше, ніж раніше, ніж навіть вчора. В цей момент, коли ви прокидаєтесь, наприклад, зранку і знаєте, що інші сплять, цей час можна використовувати, ух, як клас. Тобто ви стаєте кращими, розвиваєтесь в цей момент, коли вони там ще тримають ваші конкуренти, наприклад, в бізнесі. В кого є конкуренти в бізнесі? Ні, ну в когось може не бути чого, новоніше. Уявляєш собі, новоніше — це ще гірше, ніж нема конкурентів. Хто поводиться? Не кажу. Люди так підходять. До речі, от вчора натрапив, я просто шукаю деколи на Сланду інформацію, там продається бізнес. Яка дівчинка створила групу Лота. Вона виставляє там... Тобто, наскільки це творче треба було підійти, щоб це все реалізувати, я не знаю, можливо, хтось що. Вона ставить, наприклад, пульт, бере з Китаю товар, приганяє. Ну, зараз є ті програмки, там, не знаю, AliExpress, знаєте. Приганяють собі товар. Ставить пуль, наприклад, мінімальну лоту гривня. І люди там далі в коментарях пишуть, і вона ставить там дедлайн до 15.00. Останній коментар, чіп, і вона зафіксувала цей лот. Я дивлюся, тобто, орієнтуючись по цінах, які є там, то вона ще гарно заробляє якийсь єдиний ризик. Тому що не всі, хто пишуть, потім їй відписують і кажуть, ну давай я купляю там чи переводять гроші. Ну, вона якби продала, витратила на цей час, але воно ну, коливається на ринку. Тобто людина може не заплатити, і тоді вона замовила цей товар, і це буде хибно. Ну, от таким чином вона це все відштовхує. Але вона перевелася в контакт. І там люди ростуть, група росте сама, тому що людям цікаво, вони можуть купити, наприклад, свій пульт за 2 гривні, якщо нікому не цікаво. Чим заходити, наприклад, на Укру і там зібратися в усіх кнопках. Ну, тобто в контакті ви вже знаєте, що нажимати, в принципі. Ось, ну, все такі хід творчості, маленька реклама для її групи. Ну, тому що людина постаралась, справді, вона приклала зусилля, дивлюсь, на кожним постом попрацювала дизайном, і це все круто. Олег, у нас до 7:30, так? Ні, до 8. Чекай, не казала нам до 7:30. Чому 8 всі повиходимо? Ага. Добре. Давайте так, в когось є якесь питання, я не хотів би сьогодні вирішити. Я просто хочу сьогодні зробити таку штуку, на кому щось цікаве, хочу отримати відповідь, наприклад. Ви задаваєте питання, от в кого саме наболіло питання в бізнесі, ну, не стосунки там, в сім'ї чи ще десь, ми говоримо сьогодні про бізнес, так. Яке наболіло, ви просто його кажіть, і ми будемо розбирати його. І також долучимо до цього Олега, тому що я бачу, що він... ти вивчаєш щось там. Не повторюю матеріал. Ось, ну, буду старатися сам, якщо буде потрібна легова допомога, будемо долучати, тому що він структуризує в рекламі дуже сильно.
кого яке запитання от реально потребує вирішення? На якому ви застряли? Давайте розберемо. У нас, ну, я так коротко опишу ситуацію. Ми з Романом, власне, маємо ідею для початку бізнесу. Фактично все ми розписали. Розробили, як би це зробити. Ну, сама ідея – це є event hub. Це, тобто, є середовище подій, чимось середнім між медіатекою. Це є комплексний варіант медіатеки і комуни. Це, тобто, і конференц-зал разом з антикафе, який би працював таким чином. Ось, проблема в чому? Ну, тобто, ми подивилися на все це. І в нас виходить надзвичайно мала дохідність в порівнянні з витратами. Ну, тобто при затратах досить великих затратах зусиль, дохідність реально складає ну, там, близько 5000 гривень в місяць, в кращому випадку. Власне, момент який? Як ви вважаєте, чи взагалі така річ є потрібна у Львові? І чи є зміст робити бізнес, який не дає достатньої дохідності? Тобто є якісь способи, щоб підвищити дохідність? Тому що ми не бачимо цих способів, щоб можна було розширити. Добре, давайте зараз ми зробимо незалежне опитування. Оскільки у нас аудиторія всі, хто саморозвивається, в принципі, простір, такі як комуна і медіатека, сюди приходять люди, які рідко відвідують певні заклади кожного вечора. То давайте от зараз ми запитаємо. Я, правда, зрозумів, що це буде якийсь гібрид такий з комуни і з медіатеки, так? А чим оця ізюминка різниця? Ізюминка, власне, того, що буде ще об'єднані громадські організації і крайніх центрів, які будуть проводити різні проекти. Ага. І буде загальна як система, де будуть проводитися тренінги. Людина може прийти в будь-який день, побачити, що є дуже багато тренінгів, може вибрати щось для себе і навіть замовити якийсь тренінг. Тому що самі будуть проводити тренінги, запрошувати тренерів з інших місць. Це буде такий ще плюс тренінг центр. Супер. Ну, в мене є декілька ідей, зараз вам буду задавати запитання, щоб їх витягнути, тому що дати вам готову ідею, це в принципі. Це мої думки, які згенерувалися. Я вам потім можу дати її, але вона не принесе вам користь. Я просто зараз запитання буду виводити. Скажіть, як ви відноситесь до таких закладів? А він буде платний за годину приблизно? Ви розраховували скільки? Буде десь близько 15 гривень за годину. 15 за це годину? Це якщо антикафе. Якщо це є захід якийсь, це буде вже залежно від заходу. Ну, тобто, якщо там громадська організація якась проводить, умовно кажучи, так, ну, то яку вона собі ціну поставить за цей захід, ну, там, умовно, у фрі заходи, тобто 20 гривень за захід, так. Потім там в якихось інших громадських організацій там є по 50 гривень. Ну, тобто, я розумію. Це залежно чи людина. Я, до речі, нещодавно телефонував, ми знімали, орендували зал для метод декларація. В рейкарзі ми орендували, до того я телефонував, десь біля цирку відкрили щось схоже. Вони не цікавились цим. Там для тренерів є спеціальні приміщення, вони десь трикімнатні квартири чи двокімнатні це зробили. Уточніть, я тобто знаю, що це не нещодавно було, і це дуже схожа ідея до вашої. Що? Ти встанеш потім? Зараз ми розберемо просто от якраз, ну, всі готові деталізувати, допомогти людям. Тим самим ви собі також можете взяти щось корисне для цього, тому що у кожного є питання. У мене є питання, просто в мене більш масштабувати. Я звертаюся до тих людей, які вже мають масштабні. Ми зараз говоримо про те, що відкрити, чи це варто, чи це ні. Добре? Конкуренти є, і це круто, в принципі. Якщо значить попит є, тому що я сам з комуною співпрацюю дуже тісно. І це крутий заклад. Люди приходять туди просто сам шаряться собі, гуляють, п'ють капучино, каву там, що хочуть і отримують заряд. І там тренінги проводять. Ви взнавали, наприклад, в комуни там, ну, чи взагалі ви дивились, аналізували, скільки тренінгів вони проводять місяць, ви це вираховували, так розумію. Ну, ми, власне, приблизно переховували по тому, наскільки багато тренінгів ми зможемо проводити. А конкурентів ми не враховували. Ми лише враховували ціну конкурентів і хотіли ставитися таки бюджетніше. Для самих ціновій, щоб це було бюджетніше. Тому що в комуні, наприклад, якщо є 100 людей, вони кожен платить за годину. Це виходить дорожче. А ми хотіли проводити просто тренінг коштує там години стільки-то і неважливо, скільки прийде людей. Я зрозумів. Дивіться, є така штука, ми от запускали з Олегом і Наталя з Віталією Дубовою, майстерня шоколади, якщо ви знаєте. Ханки проект. В принципі, зараз стадії заморозки у нас.
Чому? Я вам скажу, тобто, щоб він мав окупність, нам треба 9 тисяч заявок. 9 тисяч заявок – це де люди можуть наняти собі працю іншої людини, там, за оплату, і вона щось там зробить. Тобто на комісії нам треба, щоб ми виїжджали, покривали всі витрати, 9 тисяч заявок. Завдяки Олегу ми це порахували, знову ж таки, можете звертатися до Олега. Ми подивилися, що такий об'єм заявок опрацювати, це треба буде закипіти. Тобто, і що можна додати? Можна додати платні сертифікати для тих, хто є виконавцем. Тобто, щоб вони підвищували свій левел, їм це є зацікавлені в цьому, щоб бути незалежними і робити те, що вони хочуть. В вашій стороні, що я побачив, таку ідею, подивіться, у вас приходять тренери, записують тренінги. Ці тренінги, вони беруть за них оплату. А люди, які не встигли прийти туди, але вони хотіли потрапити, вони ж не принесли вам гроші, що вони можуть такому допомогти? Супер. Ви записали відео тренера, з ним розподілили собі 150 на 50, чи там, як, я мушу розказати цей прикол. Коротше, двоє хлопців кажуть, ну знаєш що, Петя, давай так, 50 на 50. Так, і думає, а він так, ну, трошки відстали в математиці, так, ти дітей не розводиш. Ні, давай так, 80 на 20. І той такий каже, ну, давай так, ні, давай. 70 твої, 30 мені. Пам'ятно. От, хотів мені набити, так? Да? А, все, давай так, хорошо? Давай. Такий, стій. Ну, давай. Ладно вже, якщо так хочеш. Так. Тобто, ви ж собі узгоджуєте, це якби, хто хоче називає інфобізнес, інфопідприємництво, так? Інформація, вона вартує гроші. Тому що навіть ви прийдете і отримаєте якусь цінну інформацію, підете з нею додому, якщо ви знаєте, що зробити, тобто, це виключно тоді, коли ви знаєте заплату. Багато хто, отримавши пуд інформацію, вийде з нею просто. І навіть не буде застосовувати ось це. Ну, я скажу це так, як є, тому що це безкоштовно. В більшості як? От ви купили там продукти в магазині, ви їх можете зразу викинути біля магазину просто? Викинути їх? Ні, то можна, але наше. Ось, починає працювати так, блін, я ж купив їх тільки що. Залежно від суми, нехай на 1000 гривень ви купили, ви зразу можете їх викинути. Ні. Так само і тренінг, ви прийшли, блін, я мушу взяти по максимуму, звідки я заплатив. Таке, ну, це працює. Тобто, я колись думав, напевно, це придумали легенди інфобізнесмени, щоб на тому заробляти гроші. А потім я спілкуюсь з психологами, коучами, які беруть по 500-600 гривень за одну годину. Кажу, а за що вам люди платять, якби вам це зручно, комфортно? Вони мені давали цей приклад, каже. Людина, яка купила в магазині продукти, вона їх викине зразу? Ні. Так само і тут. Ми отримали цю інформацію, мозок згенерував її, допоміг. Я їй допомогла навести цю ідею. І вона виходить заряджена, вона виходить з ідеєю і буде діяти, тому що ми заплатили. Ми побачили такий парадоксальний процес в промисловій організації Free. У нас деколи ми проводимо частину заходів безкоштовно. Частину заходів платних. Ми там, ну, в нас зазвичай є кофібрейки на заходи. Ну, тобто, печиво, кава, чай. І цікавий факт виходить, що планні заходи в нас відвідує значно більше людей, ніж безкоштовно. Я просто зразу згадаю. Відповідальність. Це чудово. Там, до речі, маленька реклама на правах реклами. Там в Free Аня мене запросила провести по тайм-менеджменту. В принципі, інформація буде підготовлювати схожу тут. Так, але буду структуризувати, там буде з лютого, буде проводити у вас. Маленька рекламка. Кому цікаво, можете там зареєструватися, там, я не знаю, хід років 15-30 гривень. 20. 20. Ну, тобто, кому буде цікаво, я просто прокачаю той менеджмент там трошки серйозніше, тому що люди в організації, вони вже стикаються з багатьма питаннями, які треба організувати там. Але з вами. Я думаю, що цього достатньо. Тобто, ви бачите, от розбір бізнесу найкраще приходить, коли ви про нього говорите чомусь. Ви часто говорите про свій бізнес, наприклад, з людьми, які в тій сфері? Ви спілкуєтеся. Хто часто говорить про свій бізнес з людьми, які мають бізнес? Давайте завдання. Хочете класне ефективне завдання, яке вам допоможе завтра зрушити ваш бізнес на крок вперед? Не хочете? Давай. Всі мовчать і чекають. Це завдання. Дивіться, просто берете завтра. І знаходити людину, яка в вашому бізнесі довела його до суперрезультату. Якщо немає конкурентів, це окрема тема, зараз поговоримо. Берете і телефонуєте.
до них і говорите їм, давайте ми з вами зустрінемось, тому що у нас схожий проєкт, я би хотів з вами в партнерстві, бо я знаю, що партнерство, воно призведе нас до більшого результату, чи ми будемо конкурентами. Давайте спробуємо. Можна зараз приїду, має декілька до вас запитань. Тобто як хочете. Або, наприклад, мені потрібен наставник. Я бачу, що ви експерті, ніж похваліть людину, і тоді прийдіть до неї. Скажете, ви от експертна людина в цій сфері. А я новачок, ну реально. Не бійтесь деколи себе спустити, тому що так воно більше різниця відчувається. Людина каже, ну якщо я тобі допоможу, будь ласка, давай. І вона виділить вам час. Випишіть собі питання, ви просто не приходьте до неї поговорити. Бо як прийдете, так і підете. Випишіть собі запитання, які ви хочете. Наприклад, я собі, ну, чому я це запитав вам, тому що я це роблю по грі почати знову. У мене є зараз люди, які експерти в іграх на стінах. Я коли до них телефоную, я телефоную з списком. Тобто я з ними не зустрічаюсь, економлюючи свій час їх. Я кажу, можна задам декілька запитань, пам'ятаєте, ви нас купляли попередню версію гри. Тобто вони експерти проводять ігри по всій країні. Я даю їм питання. І я бачу по відповідях, що я покращую в грі. І покращує для зручності саме тренерів, щоб їм було комфортно її проводити по всій Україні. Ви не повірите, блін, бізнес рухається вперед чомусь. Тому багато хто проігнорується за мене, бо їм буде страшно. Ви сьогодні запалитесь, та я подзвоню. Найду людину завтра. Вчора їй подзвоню. Нехай буде. Або якось може ми зустрінемось випадково. Випадковості буває тоді, коли ви вперто йдете до неї. Не хочу забирати Олега час, тому що розумію, в нього підготовлено дуже багато всього. Друзі, зробіть це домашнє завдання і відпишіть, будь ласка, мені ВКонтакті, або хто в мене є в друзі, ВКонтакті, в Фейсбуці. Кого немає, додавляйтесь, розписати до мене, ми сфрендимось, будемо дружити. Ви просто напишіть мені, який результат вам це принесло, добре? І так, ми маємо суспільство. І об'єктивно можемо його зараз поділити по рівням доходу, тому що гроші роблять зараз в наші часи все. Створимо таку межу. Наприклад, це межа 3 тисячі гривень, це межа 5 тисяч гривень, це 1000 гривень плюс. Ну і так далі, вверх. Як ми бачимо, представники суспільства можуть розміститися на цій шкалі на будь-якому етапі. Ми зараз не будемо питати вас, де ви знаходитесь на цій шкалі, але середньостатистично ця шкала виглядає так. Внизу дуже велике скупчення людей. Просто шалене скупчення людей, тут дуже багато людей. Чим вище, тим це скупчення стає рідшим. Тобто доверху доходять одиниці, піднімається. Ну, тут можна масштабувати трошки по-іншому, але суть залишиться. Тобто, бідних завжди набагато більше, ніж багатих, і вони рівномірно піднімаються зверху вниз. Так ми можемо зобразити чуть-чуть по-іншому в вигляді піраміди. Це, що я намалював. Піраміда буде виглядати ось так. Тобто, є певні категорії людей, які розміщуються на певних ланках відносно тих ресурсів, якими вони володіють, якими вони оперують. Зараз в нас дуже сильно розрослася ієрархія суспільства, настільки, що вона стала більш складною. Я поясню на прикладі Київської Русі. Це наша історична рідна країна. І була головна особа – це є князь. Князь з покоління в покоління передавав свої права на володіння практично цілою державою. Він володів майже всім. Далі були удільні князі. Це князі, які контролювали певні райони. Це його конкретні піддані, які приймали інформацію від нього і вже передавали на своїх районах. Далі йшли бояри. Далі волхви або священники. Далі йшли міщани або знать. Далі йшли селяни. Просто людини, що називаємо. Або черні.
І в самому низу смерди. І так, таким чином розподілялася піраміда суспільства в ті часи. Зараз, як ми бачимо, ми можемо її з фінансової точки зору показати. Що, яка помічена закономірність? Що знання абсолютно йдуть перпендикулярно або обернено пропорційно до структури. Тобто ці мають відповідно такий рівень знань, такий, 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 такий. Ми кажемо, що сучасна освіта дає нам знання, але ми бачимо, що в результативності по цих рівнях доходів це не завжди бачимо аналогію в цьому. Тобто, якщо ти маєш три вищих освіти, це не означає, що ти піднімешся до рівня 30, 45, 50 тисяч гривень. Тобто, треба зрозуміти, що ця піраміда знань – це не є ті факти, які вам забили голову в школі, університетах і так далі. Про це ми детально говорили на іграх мозку П1 і 2. Зробимо класифікацію коротеньку. Наприклад, оця когорта людей, вони що робили? Вони задавали концепцію розвитку суспільства. Тобто в якому напрямку буде суспільство розвиватися? Які традиції потрібно практикувати? От князь Володимир взяв і змінив одну релігію на іншу. Просто так, оп, давайте змінимо релігію. Тобто він змінив цілу концепцію мислення людей. Вони почали мислити в інших рамках, почали поклонятися вже одному Богу. Змінилося, оце просто забрали цих, поставили нових. Тут йдуть знання вже управлінські, тобто вони керували суспільством, вони напряму отримали інформацію звідси, і вони вже були якби... Виконавча гілка. Виконавча гілка, можна сказати і так. А тут просто роботяги. Вони, їм головне працювати і не задавати зайвих запитань. Завжди... З покоління в покоління ці передавали цим, ці передавали цим, і таким чином структура залишалася. Практично з покоління в покоління переходили ресурси, права, ім'я. Ще можна так сказати. Хто дивився серіал «Ігри престолів», там оця структура дуже гарно пояснюється. Можна побачити на прикладі, яким чином от людина, яка не має імені, яке ставлення суспільства до неї, і людина, коли має ім'я, тобто він син боярина, він вже зовсім інший статус самого дитинства. Зараз я на іграх мозку 1.0 розповідав про цей графік, тобто як змінюється покоління, як змінюються технології. Ми переходимо у цю еру, еру інформації. Коли за одне покоління змінюється дуже багато технологій. І тепер в нас є зовсім інші можливості. Щоб детальніше про ці два графіки, подивіться ігри мозку 1, там я детально розповідав. В чому заключаються ці можливості? Що якщо ми заберемо ці назви і побудуємо нашу структуру сучасного суспільства, ми побачимо, що тепер з'явилися люди, які практично народилися тут, але вони доходять сюди, вони почали перескакувати. Тобто, маючи знання від батьків, від системи освіти на цьому рівні, вони самостійно, завдяки інтернету, завдяки саморозвитку, комунікаціям, наставництву і так далі, вони переходять на вищі рівні. І в нас нарешті з'явилися шанси вирватися завдяки власним вмінням, власним зусиллям, власній голові на вищі рівні. Наприклад, з'явилася така штука, як MLM, мережевий маркетинг. Він дав можливість тим, хто ніколи практично не почав би бізнесу в певних умовах, якби не було цієї можливості, отримати інформацію і змогти з маленькою кількістю грошей війти в систему такого бізнесу, де можна створити пасивний дохід. Це вже крок попереду. Яким чином, яким потрібно володіти знаннями, щоб вирватися з практично нічого на чуть-чуть вищий рівень? І ми сьогодні поговоримо про те, як запустити свій
дохідний інтернет-бізнес. Тому що я на цьому спеціалізуюсь, я це знаю, я повністю зараз передам ті знання, якими володію, вам. Вам залишиться тільки їх застосувати. Ось і все. З чого починається інтернет-бізнес? Інтернет-бізнес починається з вибору ніші. Якщо у вас вже є ніша, ви не кажіть, що «А, в мене вже є ніша, я вже маю чим займатися». Це не означає, що вона класна. Це не означає, що вона буде приносити вам доходи. Тому що ніші ми можемо поділити на два типи. Перша ніша, вона розгортається як вогонь. Нам потрібно просто деколи закидувати туди дрова. Якщо зобразити на графіку, ця ніша проходить етап становлення. Кожна ніша має, є на певному етапі. І ніша вогонь, вона тут. Її ще можна назвати натовп, який потребує ваш товар. Тобто, класично економічно сказати, що попит перевищує пропозицію. Це є ніша вогонь. Є ніша, називаємо її бурлак. Це ніша десь приблизно на цій стадії. Коли ви заходите в цю нішу, ви її тягнете на собі, тягнете, і ви стільки зусиль застосовуєте, і дохід практично дуже маленький. Ви не маєте вихлопу з цієї діяльності. І дуже важливо перевірити, чи ваша ніша не є цією. Тому що, якщо у вас зараз ця ніша, тоді вам прийдеться просто більше впахувати. Щоб більше заробляти, треба більше впахувати. І повірте, через декілька років вам просто це надоїсть, і ви прийдете в цю нішу. Краще вже прийти, ніж пізніше. І ніколи не варто їхати на мертвому коні. Тобто, якщо у вас ваш кінь вмер, тоді злазьте з нього. Ми зараз подивимося, яким чином проаналізувати цю інформацію. І так, уявимо, що ми вже власники бізнесу, і він вже нас працює. В ніші вогонь. Нам потрібно масштабувати бізнес. Тобто, ми можемо почати продавати оптом, ми можемо почати продавати франчизи, ми можемо автоматизувати процеси, ми можемо делегувати відповідальність за певні процеси іншим працівникам. Це є ніша вогонь, де є таке це можливо. Ніша бурлак, тут потрібно просто працювати більше і постійно. Тест такий, ви їдете на Таїланд на 2 тижні, Якщо ви приїжджаєте з Таїланду за 2 тижні, ніша бурлак вас просто вже не буде бізнесу. Ви приїхали з відпочинку і бізнесу нема. Він не працював без вас. Ніша вогонь, вас просто вогонь почав чуть-чуть затухати, але він далі горить. Це така абстракція. Далі ми подивимося, як це на цифрах. Також є ще про як зрозуміти, що це ніша бурлак. Наприклад, є такий анекдот, часто його використовує бізнес-молодість, я його повторю. Західна Америка, часи там 1900-х років. І там ковбої собі катаються, і заїжджає один ковбой в такий паб, де сидять і випивають інші ковбої. І дивиться по вулиці, біжить один чувак на коні, стріляє, кричить, Він питається, о, хто це? А це невловимий Джо. А чому невловимий Джо? Ну, тому що він нахер нікому не потрібен. Тобто це чувак, це ніші, яким нікому не потрібні. Тобто якийсь там, наприклад, індійський крем для відновлення п'яток, ну, це, напевно, є декілька людей, які би купили це, але це не масовий продукт. Починати треба з масового продукту, який дійсно всім потрібен. Перейдемо до вибору ніші. І так, давайте напишемо список тих ніш, які ми будемо займатися. В один список напишемо те, що ми любимо. Тест такий, в вихідний день, чим би я би займався? Тобто,
вихідний день, мені нічим не треба дивитися. Я розумію, що можна валятися в ліжку, можна дивитися телевізор, можна дивитися ролики на Ютубі. Але можливо у вас є ще якась діяльність, яка вас просто от без заставляння себе є, і ви нею все одно займаєтесь. Випишіть в цю строчку всі види діяльності, якими б ви займалися у вихідний день, коли не треба було б нічого робити. Далі. Цей вид діяльності – це є більш такий ресурсний. Перше – це може бути друг. Наприклад, у вас є друг, який має певне виробництво, або займається якоюсь діяльністю, наприклад, він є дилером бікон. Ми можемо почати співпрацювати з ним. Тобто друг, який чимось займається, але йому не вистачає клієнтів. Ми йому будемо генерувати клієнтів і ділитися з ним доходом. Друге – завод. Зараз в нас в країні безліч заводів, які недоотримують клієнтів, вони не знають, як будувати свій маркетинг в сучасних умовах. Завдяки інтернету ми можемо згенерувати їм безліч клієнтів і отримати з цього дохід. Далі, дуже хороший напрямок – це Китай. Він вже трошки по чуть-чуть починає застарівати, але він все-таки актуальний. На початку того, як Китай починав будувати експорт і відкривав такі сервіси, як AliExpress і Taobao, тоді дуже багато людей розбагатіли на цьому. В принципі, можна ще війти це. Ця ніша ще не є бурлаком. Четверте. Це є бізнеси, які просто от мають свої якісь офіси, вони собі стоять тихенько, далі роздають флаєра, роблять білборди. Ми можемо їм допомогти. Я їх називаю старички. Це бізнесмени, які заплутались в 90-х. Тобто вони живуть ще тими часами кращими, коли Кока-Кола була смачніша і коли взагалі легше було жити. Таким чином ми згенеровуємо список ніж. Я рекомендую не менше 20, тобто 10 вліво, 10 вправо. І починаємо їх тестувати. Так, перший сервіс. Використовуємо Google Trends. На жаль, по-українськи він не дуже дороблений, по-російськи він працює добре. Хоча б дивимося, чи є якісь згадки про одну із цих 20 ніж на цьому сервісі. Якщо є згадки про те, що люди масово шукали, ставимо плюсик навпроти тої ніші, яку ми вибрали. Друге. Також Google. Називається Keyword Analyzer. Або зараз він називається, здається, Planner. Завдяки цьому ми кожну нішу формуємо конкретну пропозицію по певній ніші. Купити вікна, купити алюмінієві стружки, купити диван, купити вінки з цукорків. Будь-що, будь-яка ваша пропозиція, яка є серед цих 20, і кожну визначаємо. Тут зазначаємо також країну, по якій ми зможемо працювати, і область, наприклад. Тому що є ніші, які глобальні, можна працювати по СНД і далі. Є ніші, які будуть працювати тільки в вашому місті. Це також важливо. І вже в нас з'являється певна пріоритетність серед цих 20 наших ніш. Далі можемо перевірити на крайняк Яндекс Wordstat. Це менш популярний, ніж Google сервіс, але варто також до нього звернутися, бо будемо в ньому налаштовувати рекламу. Завдяки цьому ми отримуємо конкретну статистику. І в нас вже з'являється ієрархія наших ніж. Ми можемо знайти переможців і можемо знайти програвців, але не все так просто. Далі. Нам потрібно визначити три критерії. Перше – це є географія. Ставимо плюски навпроти тих ніж, які дають нам можливість працювати по країні або ще далі.
Це круто. Друге, це є маржа. Нам потрібно визначити, яка буде наша маржа. Я розумію, що це може бути проблемно. Затратьте 2-3 дні для того, щоб в тих топових нішах, які у вас в результаті аналітики з'явилися, визначити, яка маржа. Ті ніші, які будуть мати більшу маржу, тобто ви закупили за стільки, додали стільки ціни, і оце є маржа. Зазор. Зазор, націнка, або як можна ще це назвати. Це дуже важливо також, тому що займатися потрібно там, де є більша маржа. Круто, коли є 100%, коли 150%, інколи є 400 і 500. Третє, це є цикл зділки по-російськи, а по-українськи це буде угода. Скільки проходить часу від того, коли клієнт проявив зацікавлення, до того, поки він вам оплачує гроші. Тобто, наприклад, можна продавати карпатський чай, людина зайшла на сайт, залишила заявку, придбала. Тобто тут дуже короткий цикл. Можна продавати світодіодне обладнання. Це набагато довший цикл угоди. Вам потрібно зробити замір, безкоштовна прорахунок ефективності освітлення, поставити тестове обладнання, заміряти, наскільки воно ефективніше від звичайної лампи, встановити, проходить там 2 місяці, наприклад. Ніші, які мають короткий цикл угоди, нам більш пріоритетні, коли ми починаємо тільки свою діяльність. Ще можна додати 4-й пункт. Який? Гарантійні зобов'язання. А детальніше? Ну, при продажі, ну, знову ж таки, за вами. При продажі чаю в тебе немає гарантійних зобов'язань. Клієнт купив, все. Ага. При встановленні світлодіодного обладнання. Обслуговування. Гарантійне обслуговування, гарантійні зобов'язання дуже великі. І можуть понести до, ну, скажімо так, їх потрібно враховувати. Добре, дякую. Я запишу це. Це важливо, так. Далі ми знаходимо 5 фаворитів. Тобто визначаємо конкретно 5 фаворитів із завдяки цих тестів, які ми провели. У нас з'являється 5 ніж, які найкраще би люди схавали. Далі, що ми робимо? Беремо 20 безкоштовних площадок. Давайте, назвіть, будь ласка, безкоштовні площадки, які ви знаєте. Де можна розміститися? Олікса, Укро, барахолки ВКонтакті, у Фейсбуку. Рія. Так, я нещодавно надавав таку послугу віконному дистриб'ютору. Я знайшов 1000 безкоштовних площадок. Просто питання в їхній ефективності. Зареєстрували ми 100. І міряємо з них ефективність завдяки різним посиланням на наш лендінг. І, ну, і наш відділ продаж запитує, звідки ви приходите. Ми ведемо статистику з кожної, ефективних 20. Тобто 80 просто, от, можна сказати, витрачений час або просто якийсь там додатковий брендинг. 20 безкоштовних площадок для топ 5 ніж. Ми цих топ-5 ніж реєструємо на 20 площадках. І тестуємо вже фінальну нішу, яка тут і зараз є найбільш ефективнішою, яка принесе нам дохід, звідки ми отримуємо дзвінків. Ви спитаєтесь, а у вас нема поставщика. Тобто, ну що ви продасте, якщо не подзвонять? А ми злиємо просто цих клієнтів. Ну скажемо, ну зараз нема, на складі закінчилось. Давайте ми вас поставимо в чергу. Якщо вам буде ще цікаво, ми до вас передзвонимо і домовимось. Тобто таким чином ми діємо. Але ми знаємо, яка ніша вистрілила. Ми чекаємо від 5 до 10 днів. Якщо ніхто не подзвонив, все спочатку. Але практика показує, що дійсно за 5 днів може бути і 30 клієнтів, і 100 клієнтів. Тобто ви можете натрапити на такий золоте джерело, що ви будете в шоці і вам не дадуть спати дзвінками. І це буде круто. І подзвоните до мене, щоб ми там партнерство уклали.
І так, у нас вже є ніша вибрана. Та ніша, яка принесла максимально дзвінків, або та ніша, яка або декілька ніш, які принесли хороші... Це від діяльності, від бізнесу. Так, ну це сфера ринку, сегмент ринку. Принесла кількість дзвінків або декілька. Може бути дві, може бути три. В залежності, як ви будете встигати. Я пропоную починати з одної. Тому що, якщо ви тільки починаєте, вам потрібно розібратися в одній і гарно її опрацювати. Що ми робимо далі? Ми створюємо, ми шукаємо цільову аудиторію в нашому місті для зустрічі. Наприклад, ми знайшли нішу, там бетон, наприклад. Ми вирішили займатися бетоном, бо він найкраще спрацював. Ми знаходимо потенційних людей, чисто вручну, хто б міг по знайомствах, будь-яким способом, в соціальних мережах, і ми назначаємо їй зустріч. І питаємось, скажіть, будь ласка, що для вас важливо в виборі поставщика бетону? І записуємо конкретні пункти, що для нього важливо. Швидкість привезення, там, швидкість застигання бетону, там, густина бетону, ну і так далі. Нам потрібно розібратися в цій ніші, тому що ми її знайшли, але ми просто не розуміємося на ній. Ми знаходимо декілька потенційних клієнтів і знаходимо найкращий так званий ідеальний товар. Тобто, якими характеристиками повинен володіти той товар, який ми знайшли. Ми пишемо максимально багато пунктів. От дивіться, я взяв з собою анкету в рамках проєкту «Міра Консалтинг». Ми склали 117 запитань, де ми розпитуємо про те, які особливості є в товарі нашого клієнта. Тобто, якщо ми просуваємо вікна, ми просуваємо бетон, ми просуваємо дивани і так далі, ми запитуємо 117 питань для того, щоб запакувати цю послугу вже в площадку. Тому вам важливо розуміти, на що орієнтуються клієнти, для того, щоб її вже запакувати. Що означає запакувати бізнес? Тобто є бетон, як його запакувати? Що засунути в якийсь там контейнер і завезти? Ні. Запакувати з точки зору бізнес-систем це означає створити пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Наприклад, є один такий кейс, коли чувак займався кальянами. Він приходив в ресторан і казав, на вашому потоці людей я можу вам приносити, генерувати там 100 тисяч гривень в місяць, завдяки тому, що ви виділите один квадратний метр, я все встановлю, все буду постачати, вам залишається тільки просто дати мені воду. В такому випадку тут неможливо відмовитися, тому що якщо це власник бізнесу, він бачить ефективність. Так, якщо це дитячий садок, ну, звичайно, це буде негативно трошки, тому що наш в дитячому садку кальян. Але він ставив кальян в шиномонтажі, ставив в ресторанах, в суші-барах, тобто там, де навіть і не думалося, що можна поставити. Просто власник бізнесу бачив з цього вигоду. Вам потрібно скласти таку пропозицію, від якої неможливо відмовитись. І це дуже важливо. І це на основі тої інформації, яку ви зібрали з тих потенційних клієнтів, яких опитали. Далі. Нам потрібно проаналізувати наших конкурентів. Завдяки сервісу SimilarWeb ми аналізуємо повністю сайти наших конкурентів. Тобто ми знаходимо тих, хто займається, дивимося, чим відрізняється їхня пропозиція, і дивимося, які способи просування вони використовують для того, щоб реалізувати свою продукцію. Завдяки цьому сервісу можна побачити навіть джерела трафіку. І копіюємо для початку. Далі. Наприклад, є пропозиція.
Вона от написана в мене такими лініями хвилястими. Це ваш логотип, ваша назва вашого проєкту. Для того, щоб перевірити, чи є дійсно він унікальний, замініть ваш логотип на логотип будь-якої там іншої компанії, вашого конкурента, і чи це є правда. Тобто, наприклад, вікна Оскар, які ми просуваємо, і там вікна Вікнарьов. В нас є пропозиція, ми склали на основі оцих запитань унікальну пропозицію. Якщо ми поставимо сюди не Оскар, а Вікнарьов, це буде неправда. І таким способом ми знаходимо унікальність. Тобто Вікнарьов не пропонує того. Бо, наприклад, в нас є вікна, це не є супер офер, супер пропозиція, від якого не можна відмовитись. Якщо ми даємо, наприклад, безвідсоткову розсрочку на 3 місяці плюс безкоштовний замір і консультацію експерта, і при виклику експерта ви отримуєте подарунок шампанське, це є унікальна пропозиція. Далі. Нам потрібно запакуватися. Зараз, на даному етапі розвитку людства, найбільш продуктивним способом упаковки – це є лендінг-сторінка. Хто чув про лендінг-сторінки? Супер! Це є така простиня, довгий сайт. Він має до там, 20-30 навіть розгортувань екранів. Ми зараз зобразимо основні елементи лендінг-сторінки, які потрібно додати на своєму сайті. Хто вміє робити лендінг-сторінки? Німіть руку, будь ласка. Ну, якщо на WordPress там якийсь підібрати. Ну, WordPress краще для блогу. Найкраще лендінг-сторінку створювати на HTML і додавати різні інтерактивні фішки. Я не кодер, я не знаю, але я бачив роботи такі, що просто дух захоплюють. Зараз часто навіть на першому фоні ставлять там відео, елементи всі там з'являються, ставлять різні калькулятори і так далі. І так. Ми починаємо запаковувати свій продукт в лендінг. Перше, це має бути там наш умовний логотип. Це не обов'язково, щоб був унікальний логотип, замовляти дизайнера супер якогось, там знайдіть якийсь шаблон на початку. Тобто ви не будете займатися настільки великим брендингом, вам треба зараз продати. А продаште ви не своїм брендом, а своєю унікальною пропозицією, яку ви склали. Тут ми пишемо назву. Це є назва. Назвемо просто якось от свою компанію, тільки там не Global Expo Trading, наприклад. Ну, тобто таких глобальних суперназ, що ви якась там міжнародна корпорація, не треба. Просто і легко. Під низом йде дескриптор. Що це таке? В більшості є такий показник відмова відвідувача сайту. Дескриптор кількість відмов зменшує до зменшує до мінімального рівня. Чому? Він пояснює, що це таке. Тобто людина, яка відкриває сайт, перше запитання, що це таке, куди я потрапив. І дескриптор складається з трьох частин. Це є форма роботи, тобто інтернет-магазин, блог, там особиста сторінка і так далі. Ви маєте вказати, що це за форма роботи. Друге, це є, що це таке. Наприклад, інтернет-магазин сантехніки, блог, інвестиційний блог, наприклад, блог по інвестиціях, ну і так далі. Ви пояснюєте одним словом, що це таке. І третє, це є, якщо потрібно, потрібно додати або локацію, інтернет-магазин сантехніки по всій Україні. Інтернет-магазин там, алюмінію по Львову і області. І так далі. Ми вказуємо або для кого це. Тобто там для дітей, для мам, для студентів і так далі. Нам потрібно з цих трьох частин скласти наш дескриптор і трьома-чотирма словами описати нашу
нашу пропозицію, куди потрапив наш потенційний клієнт. Далі. Далі ми вказуємо номер телефону. І зазвичай це є найкраще, щоб був вказаний номер в форматі 8800. Тобто це лінія, яка має можливість безкоштовного зв'язку з всіх домашніх і всіх мобільних телефонів, але на цьому етапі, коли ви тільки починаєте, це не важливо. Найкраще лайк. Вказуємо, наприклад, лайк і Київстар. Якщо десь в нашому регіоні, можемо ще там МТС. Але щоб по дизайну було нормально. Ну і дуже поширена кнопка – це є замовити дзвінок. Зараз її практично всюди використовують, замовити дзвінок, тому що людина, наприклад, десь там на роботі сидить, просто лазить по інтернету, вона зайшла, вона не зможе зразу вам подзвонити, вона хоче залишити заявку на дзвінок, вона таким чином замовляє дзвінок. Далі, тут знаходиться зазвичай картинка. Або відео. Там вже дизайнери вам краще підкажуть, яким чином краще буде зробити. Якщо у вас складний продукт, важливо використовувати відео, продаючи відео від 1.5 до 2 хвилин. Тут пишемо текст. Це якби заголовок. І, можливо, підзаголовок. В заголовку ми повністю описуємо нашу пропозицію, яку ми склали одним реченням, в якій ми даємо ту ключову цінність, від якої неможливо відмовитись. Під заголовку ми її уточнюємо або підсилюємо. Це вже копірайтинг. Почитайте книгу про копірайтингу, ви знайдете відповіді, яким чином найкраще це скласти, але на початку ви просто пишете, щоб було. Тут форма заявки, наприклад, тут може бути таймер, якщо це акція, або заклик до дій. Ну і кнопка. Тобто ця пропозиція там дійсна, як цей таймер обнулиться, тоді пропозиція? Так, ну якщо ми зразу тут ставимо акцію. Є такі варіанти, що можемо поставити акцію, і якщо вона обмежена в часі, або наша пропозиція обмежена в часі, тоді ставимо таймер. Але я б рекомендував зразу таймер не ставити, використати його далі. І заклик до дії. Тобто реєструйся, замовляй, пиши, дзвони і так далі. Ну і тут кнопка. Далі. Це перше розгортування екрану. Друге розгортування екрану. Ми пишемо наші ключові фішки, чим ми відрізняємося від інших пропозицій на ринку. Вказуємо, наприклад, 8. Ну, наприклад, мені подобається от по такій структурі, інфографікою, показати наші основні фішки, чим ми відрізняємося від інших пропозицій на ринку. Далі. Далі ми пишемо акцію. Тут вказуємо обов'язково таймер. Щось типу такого. І кнопка. Там зв'язати. Далі. Далі ми можемо вказувати. Ну, далі структура така не зовсім можлива. Основне це перше розгортування екрану. Ви можете скласти свій список ваших плюсів і просто, наприклад, кожен з цих плюсів можете підсилювати наступними розгортуваннями екрану. Але на початку, коли ви ще не робите тестування вашої сторінки, ви робите по цій структурі, яку я вказую. Далі схема роботи. Ми працюємо ось так. Тобто крок за кроком, як скористатися нашою пропозицією. Далі ми вказуємо кейси. Хто скаже, яка різниця між кейсами і відгуками? Відгуки – це просто там, о, мене там звати Олена, я купила вікна, все круто, і взагалі мене не існує. Кейси – це ми зробили. Так, кейси – це є було,
Тобто проблема описана. От була конкретно така проблема, конкретно така ситуація. Далі. Рішення, яким чином саме наша компанія, як вона надала свою послугу для того, щоб це тут ми закриваємо якісь заперечення. Саме так. Якщо є якісь глибинні заперечення, ми тут їх закриваємо в кейсах. Тобто хтось там боїться, що його обманять, хтось боїться, наприклад, там проблема. Я там шукала, я ходила по магазинах в реалі, знайшла дуже дорогі ціни, але в інтернеті я боялася купляти, але вирішила все-таки скористатися цим сайтом. І це мені і я не пошкодувала, тому що зекономила там 200 гривень і дійсно там все було добре. Круто, якщо ви додавите, наприклад, номер телефону і справжнє ім'я, посилання на соцмережі ваших цих клієнтів дійсних. Звичайно, це не в всіх випадках добре, тому що, наприклад, якщо дасте директора якогось там заводу номер, ну це не дуже буде добре, але завжди уточняйте людини, чи ви готові. Ще найкращі кейси працюють в відеоформаті. Тобто відеокейс – це є максимальний приріст до ефективності вашої сторінки. Далі ми можемо карту розмістити. Карта, де офіси розміщуються, і це підвал, тобто там інформація про нашу компанію. Я підготував список. Що можна ще додати? Можна додати ще каталог, можна додати ще frequently asked questions, тобто часто задавані питання. Можна додати ще калькулятор, тобто якщо якісь складні формули в вашому продукті, калькулятор. Тобто там введіть кількість кілограм бетону, скільки вам потрібно, або введіть площу, яку вам потрібно залити. Ми визначимо, скільки вам кілограмів бетону треба буде і відповідно, скільки це буде коштувати. Тобто, якщо якісь розрахунки є, обов'язково калькулятор – це супер річ. Далі, історія виникнення. Якщо ваша компанія виникла в якихось дуже цікавих умовах, якщо вона має якусь круту історію, обов'язково. Якщо у вас є команда і в команді є якісь експерти, обов'язково додати експерта. Зараз тренди на ринку показують, що користуються більше тими пропозиціями, тими брендами, які мають лице експерта. Тобто не конкретний якийсь бренд, а за тим брендом стоїть якесь обличчя, яке є особистістю, яке є експертом. Тому це обов'язково. Далі, сертифікати. Якщо ви вигравали якісь перемоги, мали якісь перемоги, турніри і так далі. Далі, географія. Якщо ви охоплюєте дуже багато міст вашими офісами, також додати. Якщо у вас є якісь цікаві показники, тобто ми вже залили 3825 метрів квадратних бетону. Тобто, якщо у вас конкретні такі показники показуєте, супер, це дуже, дуже заводить ваших потенційних клієнтів. Далі, якщо у вас є листи вдячності, якщо вам присилали лист вдячності клієнт, який був дуже задоволений, або беріть їх насильно, кажіть, от ти дуже вдячний, нам напиши лист. Далі, лого партнерів. Якщо у вас є імениті партнери, якщо ви користувалися вашими послугами, там Nike, Adidas, Приватбанк і так далі, якщо є такі партнери, супер. Якщо вони були вашими клієнтами, ще тим більше треба зобразити. Далі, якщо у вас є знаменитості, або клієнти, або партнери, теж обов'язково зобразити. Тобто таких фішок, яких додати можна куча. Головне, яка ваша пропозиція. Як ви її запакуєте, так її будуть купляти. Чому це важливо, ми покажемо далі. Типу, як ресторани роблять, а в нас відпочивали такі-то знаменитості. Так. Бо це як часто це використовують. Їхні фотографії. Ще класно, якщо їхня фотографія прямо там в нашому закладі. Далі переходимо до поняття ліда. Отут лідогенерація питалася, яке запитання, нам дуже важливо визначити, що таке лід. Хто знає? Це потенційний відвідувач сайту. Ну, тобто це потенційний клієнт. Це може бути відвідувач сайту, це може бути людина навіть, яка просто шукала цю інформацію в інтернеті, так, і побачила десь навіть наше посилання. Тобто вона перейшла за посилання. Добре, які ще версії?
І ще ніхто, всі казали, тільки от один Андрій підняв руку, що він не знає, скільки лідова нарація. Хто ще може сказати? З тим не стикали. Як на мене, це контакт. Це номер телефону просто. Добре, лід це є більш тепліший потенційний клієнт, ніж просто потенційний клієнт. І в нас є спосіб, яким можна взаємодіяти так, що він став клієнтом. Тобто, у нас є його імейл, у нас є його номер телефону. Контактна інформація. Контактна будь-яка інформація, за яку можна зачепитися. Тоді людина стає лідом. І зараз основний тренд на ринку – це є багатокрокові продажі. Тобто ми не продаємо з лендінгу зразу в лоб. Ми робимо якийсь перший безплатний крок, першу якусь безплатну пропозицію. Затрат. Тобто, інфопродуктах це є три там безкоштовні відео, на яких ви отримуєте певну цінність. І якщо захочете продовжити далі, пройдете наш платний курс, в якому ми вже доведемо вас силою до результату. Якщо це якесь виробництво, завантажте прайс-лист. Введіть свій імейл, ми вам відправимо прайс-лист на імейл. Далі ми серією листів даємо йому змогу отримати інформацію, яким чином можна з нами зв'язатися, і щоб він точно вже зв'язався, якщо він вирішив. Одним словом, щоб згенерувати ліда, нам треба вимонтити в нього імейл і номер телефону. Ви є от наші з Ростиславом потенційні ліди. Ви залишили нам імейл і номер телефону, ми тепер будемо вас наярювати і щось продавати. Я жартую. Далі. Що важливо в понятті цього? Оцей лендінг, який ми зобразили, це є лідоконвертатор. Він конвертує лідів в клієнти. Тобто він або створює, ну або просто звичайних відвідувачів сайтів в лідів, або лідів вже в клієнти. Тобто він конвертує. І нам потрібно лідогенератор. Нам дуже важливо, як якість оцих генерацій лідів, тобто це цільова аудиторія. Нам потрібно дуже чітко визначити нашу цільову аудиторію, тому що якщо ми будемо лити нашу пропозицію всім підряд, тоді ефективність цієї реклами буде мінімальна. Чим більш чітка наша цільова аудиторія, тим більш краща буде ефективність генерування лідів. Межі пошуку, скажімо так. Тобто, це є цільова аудиторія і це є лендінг. І наскільки ефективна, як ефективно вибрана цільова аудиторія, так і ефективний лендінг, тут буде відсоток оцієї ефективності. Це потрібно розуміти, тому що часто всі кажуть, а в мене поганий лендінг, погано він конвертує лідів в клієнти чи там відвідувачів лідів. А насправді це може бути просто погано вибрана цільова аудиторія. Це може бути просто погано настроєна реклама. Це може бути просто помилка ваша в розумінні цього потенційного клієнта. Створіть аватар потенційного клієнта, максимально його опишіть як конкретно одну особистість. Назвіть його Іван Віконщик. І опишіть, який Іван Віконщик в ідеалі, де він ходить, чим він займається. Тобто тут дуже важливо, це окрема тема, вона дуже довга. Далі. Поговоримо про лідогенерацію. Яким чином ми будемо генерувати? От ми вже створили лендінг, все добре. Ми вже на такому крутому етапі, у нас майже все вийшло. Тепер нам треба налити трафік. Які є перші, найкращі способи трафіку? Це є Facebook, Target. Тут від 30 доларів, тобто нам вже треба тепер затратити гроші на те, щоб створити лендінг, якщо ми не вміємо, або можемо скористуватися конструкторами лендінгу, такими як платформа LP. Це нормальний, більш-менш простий конструктор лендінгу, і кожен зможе розібратися і створити той лендінг по тій структурі, яку я показав. Далі нам потрібно буде заплатити за хостинг, це там від 15 до там, 1000 доларів. Від 15 гривень до 1000 доларів за місяць,
нам потрібно мінімальний хостинг, тому що наш сайт дуже простенький, можемо платити 15 гривень в місяць. Я надіюсь, для вас це не буде сильно затратно. Facebook ми заливаємо $30. Це мінімальна оплата, яку потребує Facebook для того, щоб оплатити рекламу. Там ми вже розбираємося, настроїмо нашу цільову аудиторію, і Facebook буде наганяти ту цільову аудиторію на наш лендинг і буде конвертувати далі. Далі є те, що ми використовували на іграх мозку. Це ВКонтакті таргет. Він дешевший, але тут аудиторія більш молодь і менші середні чеки. Тобто менш платоспроможна аудиторія, можна назвати так. Яка вартість? Вартість від 200 гривень або 500 рублів. Тут з цього легше почати, але менш ефективніше буде. Facebook дуже класно настроює таргет, там дуже можна углибитись в цільову аудиторію. ВКонтакті більш простіше, тому є такий сервіс як Cerebro Target. Серебро таргет. Він вам витягне і навіть коментаторів певних постів, він може витягнути їхню інформацію і послати їм рекламу. І це класний, практично він бере те, що Facebook зробив для всіх, він дає ще для ВКонтактів, але за нього треба платити 700 рублів в місяць, тому це вже на більш продвинутому етапі. Далі. Ми використовували Google Keyword Planner для того, щоб знайти наші запити. І по тих запитах ми робимо Google AdWords. Google AdWords – це є прямі запити. Купити вікна Львів терміново. Ну і всі можливі запити, які стосуються нашої пропозиції, ми знаходимо тут. І додаємо. За один клік Google візьме там з вас там гривню 50, 2 гривні і так далі. І можна ще Яндекс.Директ додати, але то так на крайняк. Так. Все, супер. Закінчуємо. Це найважливіша інформація, чому моя консалтингова компанія називається Міра Консалт. Тому що Міра – це для мене найважливіше, що я використовую для надання своєї послуги. Що таке Міра? Міра починається з P на Q. P – це є price, Q – це є quantity. P – це є ціна, за яку ми продаємо, Q – це є кількість проданих за певний період. Тобто, ми продаємо за 2500 свій продукт, ми продали за місяць 100 продуктів, получається оборот. Тобто, скільки наш бізнес генерує грошей?